Черевики Lumberjack Ankle Boot for Lining – універсальний завищений силует робить їх ідеальним вибором як для туризму, так і для повсякденного використання в холодний сезон. Високий профіль верху стабілізує стопу, що полегшує проходження по нерівних гірських стежках і знижує ризик отримання травми. Маленька вага, водовідштовхувальні властивості, хороша повітропроникність і стабільна конструкція. Верх з натуральної шкіри підвищує довговічність взуття. М'який внутрішній шар, крім теплоізоляційних властивостей, забезпечує комфорт стоп. Внутрішня устілка з піноматеріалу додатково поглинає ударні навантаження і підвищує комфорт носіння. Укріплена конструкція в області пальців. Нековська підошва з рифленим протектором покращує свободу пересування і не перевантажує ноги.